Час новин на 9-му каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова про місцеві події. І далі коротко про головне. Геннадій Корбан, Марія Пінчук, Станіслав Жолодів. Громадська рада Дніпра обрала нових членів. Відставити паніку. Пестицидів у Каховському водосховищі не знайшли. Дерева стоять і автівки цілі. Негода останніх двох днів надто не нашкодила мешканцям міста. Громадська рада Дніпра на загальних зборах обрала 14 нових членів. Серед них Геннадій Корбан, Марія Пінчук і Станіслав Жолодів. Кандидати подавали документи на кооптацію протягом півроку. Остаточно затвердити їх у складі органу мають депутати на наступній сесії 19 лютого. Окрім того, на зборах підтримали пропозицію розширити повноваження громадської ради, наприклад, аби вона мала право на 5-денний термін, щоб звернутися до міського голови щодо ветування певного рішення міської ради. Представники громадської ради проголосували за необмежений строк повноважень ради. Це значне переформатування громадської ради, і це правда, що громадська рада в прошлому форматі, вона не дуже добре працювала, і вона не дуже багато чого зробила. І це є питання в тому, в чому полягає мета для громадської ради. На мой погляд, це мета в тому, щоб ставити цілі, щоб було куди рухатися місту. Не як це робити, не бути лобіюванням тих чи інших програм, а щоб це було стратегічне бачення. Відставити паніку. Пестицидів у Каховському водосховищі немає. Такі результати отримали вчені Дніпропетровського обласного лабораторного центру. Я нагадаю, 7 лютого державне підприємство «Кривбаспромводопостачання» під час моніторингу води виявило у її складі високу концентрацію фосфорорганічних пестицидів. Через це Апостолівська міська рада вжила профілактичних заходів. Тимчасово призупинила роботу дитсадків, шкіл та закладів соціальної сфери і порадила не вживати воду з-під крану. На повторну перевірку зразки води взяли 10 лютого, і вже через день аналіз показав, що у водосховищі жодних хімікатів. Вода є безпечною. Чому результати попередніх тестів виявилися помилковими, дослідники мають кілька пояснень. Це може бути локальним загрязненням. Раніше таких результатов не было, действительно, потому что на протяжении года мониторинг выполнялся, учитывая, что метод тонкослойной хроматографии, он малочувствительный, обязательно проводится исследование на газожидкостных хроматографах, для того, чтобы мы конкретно с вами определились, есть или нет таких изменений. Пробы отбирались в двух точках, это в селе Грушевское и село Марьевское, это в районе водозаборов. Все результаты также отрицательные. То есть пестицидов, как тех, которые ранее находились, нашими коллегами обнаруживались, так и других фосфорорганических пестицидов, в этих пробах мы не нашли. Дерева стоять і автівки цілі. Негода останніх двох днів завдала значно меншої шкоди, аніж попередня, такої думки ДСНСники. Хоч останні два дні сніг йшов майже цілодобово, більшість доріг були проїзними. Трапилося кілька випадків, коли автівки застрягали на узбіччях. За минулу добу підрозділи ДСНС витягли 14 машин, здебільшого це вантажівки. Рятувальники зазначають, що почасти це провина самих водіїв. Причиною ускладнень руху вважають зношені автошини. Пік повідомлень зафіксували близько 6 ранку 12 лютого. Загалом протягом негоди на спеціальній лінії ДСНС надійшло близько 3,5 тисяч викликів з усієї області. Майже половина з них – із Дніпра. Рятувальники звертаються до громадян. Набирайте 101 лише тоді, коли є справжня загроза життю. Дехто звертався на наші лінії зі скаргами, те, що не можуть дозвонитися на лінії 112. Відповідна статистика сама каже, що лінії були перенавантажені. І інколи люди, яким дійсно необхідно, когось навіть може бути і виклик на пожежу, але дозвонитись не можуть, тому що лінії перевантажені.
різного роду дзвінками, які взагалі не віднесені до функції ДСНС. Також зважати на той факт, що під час отримання декількох дзвінків про надзвичайні події одночасно диспетчер вибирає пріоритетом лише ту подію, в якій є безпосередня загроза людині. І лише в другому порядку, в межах можливості наших підрозділів, ми надаємо допомогу. За неочищену від снігу прилеглу територію загрожують штрафи. Власники або керівники приватних магазинів, офісів, закладів, а також промислових підприємств мають подбати про майданчики біля входу. Це стосується і співвласників багатоквартирних будинків. Своєчасним вважатимуть прибирання через півтори години із початку снігопаду. За затримку можна потрапити у зону ризику. Інспектори міськради із благоустрою контролюватимуть виконання. Спочатку, кажуть, виписують попередження, на другий раз складають адмінпротокол, а це вже загроза штрафу. Його розмір від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб та від 850 до 1740 для юридичних. Прилеглу територію посипати сіллю не можна, лише піском. Не треба забувати і про бурульки. Їхнє прибирання повинен забезпечити власник будівлі, якщо мова йде про оренду. Якщо це ОСББ, усунення бурульок за ними. І якщо будинок на балансі жилсервісу, то прибирати бурульки – їхня задача. Складувати сніг на проїжджій частині строго воспрещено. От. Также запрещено нагребать из снега гурты. Да, весь убранный снег должен быть вывезен, вот, либо завезен на территорию этого предприятия, магазина, либо организации и складирован не на городской территории. Нове життя для речей, які вже не потрібні вам. Благодійний фонд «Квант Милосердя» оголосив акцію зі збору речей. Потрібні чоловічий, жіночий та дитячий одяг, взуття, білизна, предмети гігієни, іграшки та канцтовари. Благодійний фонд «Квант Милосердя» опікується жінками у складних життєвих обставинах, дітьми, літніми людьми і безпритульними. Для них і збирають ці речі. Приносити їх можна до 14 лютого за адресою проспект Яворницького, 16, це музей АТО. На екрані ви бачите номер Наталі Гулай, координаторки акції, вона також співробітниця музею. Дев'ятий канал так само долучився до благодійної ініціативи. Якщо є питання чи уточнення із приводу акції, можна звертатися за цим телефоном. Можуть бути речі в гарному, досить вигляді, але ж вони, в принципі, не є необхідними на сьогодні. Людина може пронести, поділитись. Жінки з дітьми, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, десь близько 19 діточок. Тобто вони різновікові, і тобто, потреба в речах, десь щось зношується, десь щось псується. І у них ще є літні люди і чоловіки. Ну, з якимись складними, можливо, долями, от, але ж вони опікуються. Тобто надають такі от, речі першої необхідності. На 9-му каналі «Нові обличчя». Прогноз погоди змінює ведучих. І на часі перший дебют. Про нового колегу більше розкаже ведуча прогнозу Юлія Бублик. Привіт усім! Пам'ятаєте, у новорічному випуску 9-го каналу я анонсувала певні зміни, які торкнуться прогнозу погоди у 2020 році. Як не пам'ятаєте, то нагадаю, це було так. У 2020 році склад ведучих погоди 9-го каналу повністю зміниться. Запевняю, причини таких змін приємні. Але сьогодні мова не про мене, а про мою колегу Настю Парнет. Вона першою заступає на варту материнства. Привіт, Настю. Привіт. Скажи, чи відчуваєш себе без 5 хвилин мамою? Ні, ще не відчуваю зовсім. Я влаштувалася на роботу вже вагітною, але я про це ще не знала. Тому, коли мені запропонували бути ведучою прогнозу погоди, я була вже на 2-3 місяці вагітності. Зараз Настя при надії вже 8-й місяць. Розповідає, на такому терміні працювати в студії доволі важко.
С приходом 30-й недели я начала чувствовать, что мне уже тяжело говорить. То есть у меня было давление на диафрагму, тяжело было произносить весь текст, тяжело было без одышки это делать. И, соответственно, я поняла, что лучше найти себе хорошую замену, которая у меня есть, надежную, и уходить на заслуженный отдых. Поки Настя спілкувалася зі мною, у гримерці до погодного дебюту готувався оцей таємничий парубок. Він відомий прихильникам Дніпровського театру «Віримо». Хто не впізнав, знайомтеся, Едуард Парнет – професійний актор і відтепер мій колега по погоді. І вам не почулося його прізвище – Парнет, таке ж, як і в Насті, бо він – її чоловік. У Дніпрі 13 лютого протягом дня очікуємо дощ. Температура з ночі до обіду непевна – від плюс 1 до плюс 3. Все хорошо, все отлично. Не страшно було? Ні. Чего страшно? Тут одна камера, я выхожу на сцену, где 500 человек, там страшнее, чем здесь. Скажи, какие слова важко давались? Стритыня, шорошили, да? Нашорошили. Чи підтримати дружину Едуард не вагався. Це вважає своїм обов'язком. Так, принаймні, говорить поза камерою. Але щойно опиняється в об'єктиві, віджартовується. Вона мене б'ють. Ну, ты меня очень любишь. Любим друг друга. Меня. Да. Очень счастлив. Мне студия понравилась, мне камера понравилась. Текст мне пишет жена. Як колеги на роботі сприйняли це? Вони ще не знают. Дитина теж в студії буде проводити. У нього кенгуру тут буде, ми її оденемо, вона теж буде. Сьогодні мінус 2. Бля. Отже, без зайвих слів, одразу після новин перша чоловіча погода на 9 каналі. І на цьому інформаційний блок завершено. Далі в ефірі прогноз погоди вже із новим ведучим, новини спорту та програма «Діалоги». А також рекомендую переглянути першу серію освітнього серіалу «Базові цифрові навички» із Ольгою Сумською. Міністерство цифрової трансформації за допомогою освітніх серіалів із відомими ведучими працюватиме над підвищенням цифрової грамотності українців. Не перемикайте, буде цікаво. До побачення.